Ви дивитесь новини на Суспільному, у студії Ірина Гнатюк. Добрий день. Майже 1,5 мільярда гривень із державного бюджету закладено на виплату субсидій на Харківщині цього опалювального сезону. Про це сьогодні розповів журналістам директор обласного департаменту соціального захисту населення Юрій Шпарага. За його словами, 215 тисячам домоволодінь у регіоні субсидія вже призначена, а 42,5 тисячам споживачів комунальних послуг відмовили в отриманні пільги. Відучора в Україні запрацювали нові правила нарахування субсидій, каже Шпарага. Якщо раніше всі розрахунки проводилися через систему Ощадбанку, і громадяни змушені були співпрацювати, тобто отримувати свої кошти тільки через Ощадбанк, то сьогодні для них відкривається право оформлювати свої угоди і отримувати готівкові кошти. Пенсіонери, які в минулому році отримували готівку разом з пенсійними виплатами. Сьогодні пенсійний фонд займатися цим не буде, цим буде займатися управління соціального захисту населення територіально за місцем проживання громадян. І виплати ці будуть відбуватися з 4 по 24 число місяця. Про те, як оформити субсидії за новими правилами, ми розповімо вам у наступних випусках новин. У справі про смерть 3-річного хлопчика сьогодні допитали свідка. Це колега обвинувачуваної ювенальної інспекторки Альони Лішенко, заступник начальника Новобаварського відділу поліції Харківщини Юрій Жуков. Справу слухають у жовтневому райсуді Харкова. Свідок Жуков розповів, коли до інспекції надійшла заява про насилля у родині, Лішенко була у відпустці. У нього вийшла з відпустка, одна робота на території. Вона вийшла з відпустки. Вона одна працювала на території. Було багато заяв та повідомлень, виконувала ті повідомлення, в яких були більші терміни. Після її втручання були вжиті всі заходи, викликані всі служби, складені зібрані матеріали, внесені до ЄРДР. Була її ініціатива вся. Її ініціатива була вся. Альону Лішенко обвинувачують у тому, що вона невчасно відреагувала на звернення, яке надійшло до неї у вересні 2017 року. У листі йшлося про насилля в одній із родин, що мешкає на Москалівці. За 2 тижні після того, як інспекція отримала лист, 3-річну дитину ушпиталили. За версією слідства, її побив батько, зламав ребра та ногу. Хлопець помер від виснаження та травм. Вирок батькам оголосили за рік. Мати отримала 8 років колонії, батько – 10. Підозру ювенальній інспекторці Альоні Лішенко оголосили цього року. У березні справу почали слухати по суті. Інспекторка провини не визнає. За словами її адвоката Миколи Ніконова, Лішенко на запит відреагувала у відповідний до закону термін. Ні капітуляції. На акцію до стін обласного управління Служби безпеки України напередодні вийшли близько сотні представників громадських організацій та політичних сил. Провели акцію після позачергового брифінгу Володимира Зеленського у Києві. Вчора він заявив про погодження Україною тексту формули Штайнмайєра щодо проведення місцевих виборів в окремих районах Донецької та Луганської областей. На думку протестувальників, прийняття цього рішення є посяганням на територіальну цілісність та державний суверенітет. Як Зеленський пояснює формулу та чого вимагали учасники, знає Софія Цвіткова. Фаєри біля обласного управління СБУ запалюють о 10-й вечора. Протестувальники, серед яких Національний корпус, Демократична Сокира, Правий сектор, Фрайкорп, Традиція і Порядок, зібралися на Мироносіцькій після позачергового брифінгу президента України Володимира Зеленського. До відомства прийшло більше сотні людей. Ми зібрались для того, щоб подати письмо до СБУ. Акцію проводять біля СБУ, тому що, на думку організаторів, заява Зеленського про погодження формули Штайнмайєра є посяганням на територіальну цілісність та державний суверенітет. Про погодження президент заявив на брифінгу увечері вівторка. Що означає ця формула, Володимир Зеленський пояснив так. Тимчасовий закон про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей, відомий також у суспільстві як закон про особливий статус Донбасу, починає діяти на постійній основі. За умови, будь ласка, зараз дуже важливо, за умови, коли там відбудуться вибори, місцеві вибори, проведені згідно Конституції України та законодавства України. Буде новий закон, який розроблятиме парламент
у тісній співпраці та публічному обговоренні з суспільством. Немає і не буде ніколи ніякої капітуляції. Ми підписуємо звернення до Служби безпеки України і відносимо його. Які вимоги сьогодні? Перше, опублікування повного тексту документу, який підписав Кучма. Друге, якщо цей документ підписаний на умовах Росії, Кучма, а також міністр закордонних справ, повинні піти у відставку. І третє, СБУ повинно відкрити кримінальне провадження проти цих двох людей. Листи з вимогами пікетувальники передали в управління. Ми його не бачили, тому і небезпека. Ми не розуміємо, навіщо підписувати документи, які ми не розуміємо, що це таке. Це якраз це основна небезпека. Є план Штайнмайєра, всі кажуть про нього. Це відвід військ і не на кордон з агресором, з Росією, а в глибину країни. Куди ще далі відводить? До Харкова? Ви хочете, щоб тут була передова? Вони хочуть, щоб тут окопи мирили? Акція тривала 20 хвилин. Її також провели у Києві, Черкасах, Львові та інших містах України. Софія Цвіткова, новини на Суспільному, Харків. У лісопарку тривають роботи на велодоріжці. Її відкрили минулої п'ятниці. Як повідомив директор департаменту комунального господарства Олексій Богач, площа доріжки зараз близько 6 кілометрів. Вона простягається від телевежі на Павловому полі до 5 хаток. Маршрут вже прокладений раніше стежки, засипали гранітним відсівом. Про це міськраду просив Харківський велосипедний союз, говорить його представник Михайло Калужинов. Ні, здесь була широка просіка, вот, также вот люди здесь ходили. Тут була широка просіка. Ось також люди тут ходили теж до 5 хаток, поки це все лісовози не порозбивали. Ми просили, щоб тут не було асфальту за цілою низкою причин. Це і екологічні, і причини того, що не буде калюж, все йде в землю. Коли зробили тільки одну велодоріжку вздовж Білгородського шосе, то люди по ній просто приїжджали і каталися вперед-назад. Тепер вона буде з'єднуватися з цією. Можна буде із Олексіївки туди доїхати і по лісу зробити коло. За словами Калужинова, на під'їзді до 5 хаток окремі ділянки засипані крупним гравієм. Зараз приїхати там можна тільки на гірському велосипеді, що створює незручності для інших велосипедистів. Чому велодоріжку відкрили незакінченою, дивіться у наступних випусках. Сьогодні у Харківському аеропорту зустріли мільйонного пасажира. Це 15-річний Данило Червоний. Ось так хлопця разом з батьками зустрічають після приземлення літака зі Стамбулу. Данило навчається і живе в Іспанії, прилетів з батьками до родичів на 2 тижні. Мільйонному пасажиру вручили подарунковий сертифікат на суму 50 тисяч гривень та квитки на подорож для всієї родини. Так, все несподівано все. Так все несподівано було, я все це не буду витрачати поки що. Ми купили цей білет в январі або феврале. Ми придбали цей квиток у січні або лютому, дуже давно. Я втомився від цього польоту. Чекали багато в Малазі, потім приїхали до Стамбула, там всю ніч спали на лавці практично. Але я дуже задоволений зараз. Ну, встал, звісно, але я дуже доволений зараз. Як розповів комерційний директор аеропорту Владислав Ільїн, підрахунок вели з початку цього року. За його словами, пасажиропотік міжнародного аеропорту Харків уперше за роки незалежності України досяг позначки в 1 мільйон. Тут очікують, що до кінця цього року зможуть обслужити 1 мільйон 300 тисяч пасажирів. Нині в аеропорту діють 30 напрямків. Стежте за подіями на сайті каналу, а також на сторінках UA Харків у Фейсбук та у Телеграм-каналі. Ну а наступний випуск новин в ефірі дивіться о 17-й годині.